минуэт, і що робити, коли музики ніхто не слухає, заночує минуэт, і слава, где ти, приходи. Добрий день, люди, добрий день буде, буде або ні. Все на шару буде, розпродаж буде, буде або ні. Подивись наліво, подивись направо, танцюй комнату. Танцюй комнату. Короче, браво! Холлівуд! Мене кумарить, марить, нудить від цих менуетів. Від таких куплетів, типа кружиться планета где-то. А час не надо нам за що, і скоро 8 березня. І я своїй кохані, чорпане в целофані. Затанцює мінуетти, що робити? Коли музику ніхто не слухає. Затанцює мінуетти, слава, где ти? Хочеш, я тобі скажу, щось таке або таке, або нічого тобі не скажу, не знаю, що казати. А може хочеш молока, ілі молока, а може з мене хочеш, ні? Ні. А може хочеш язиками танцювати, каже, в тебе шанс є. Мене кумарить, марить, нудить від цих менуетів, від таких куплетів, типа кружиться планета где-то. А час мина нема за що, і скоро 8 березня, і я своїй кохані, як мана в селофані. Затанцюй мінуетти, що робити, коли музику ніхто не слухає. Затанцюй мінуетти.